Сьогодні Одеса отримала нове місто-побратим. Це перше африканське місто-побратим одеське. Це місто Маракеш, і з ними в нас вже понад рік є плідна співпраця. Цього року відбулося декілька візитів, як ви пам'ятаєте. До нас приїздили представники на чолі з мером міста Маракеш. Приїздили до нас підписувати партнерську угоду. І сьогодні ми вже прийняли наступний крок до підписання, власне, угоди про побратимство, що дає нам нові можливості для співробітництва і співпраці. Також вже цього року відвідала мароканський фестиваль у місті Маракеш. Був фестиваль національних творчих колективів, на який вже з'їздив наш колектив, який називається «Слов'яни», які представили не лише місто Одесу, а й представили Україну. У нас планується, що у грудні цього року одеська делегація відвіде місто Маракеш для підписання, власне, вже угоди про побратимство. Це буде офіційне підписання, яке буде схоже на те, що було у нас під час візиту наших колег з міста Маракеш до Одеси. І також наразі вже налагоджено співпрацю в економічній сфері. Ми надали список підприємств, які зацікавлені у економічній співпраці з нашого регіону. Серед них великі промислові компанії, які виробляють продукти харчування, компанії, які займаються зерновою переробкою, та логістичні компанії. Окрім цього, наразі вже відбувається співробітництво між нашими університетами. Національний університет імені Мечникова планує підписати меморандум про співпрацю з одним університетів міста Маракеш, а також ведемо перемовини з іншими університетами. Це дасть нам змогу обмінюватися делегаціями студентів, це дасть нам змогу обмінюватися, власне, академічним досвідом та програмами навчання між нашими університетами, а також плануємо, що представники міста Маракеш візьмуть участь у інвестиційному форумі «Одеса-5Т», який відбудеться вже зовсім скоро. Окрім цього, сьогодні ми отримали іще одну можливість розвитку наших дипломатичних відносин із африканськими містами. Сьогодні ми визначили намір підписати партнерську угоду з містом Момбаса, Республіка Кенія. Це друге найбільше місто в Кенії, це найбільший порт на східному узбережжі. І це місто дуже схоже на Одесу за своїми показниками. Приблизно така ж сама кількість населення, наявність порту дає нам змогу якраз підтримувати і розвивати наші відносини у сфері культури, туризму, у сфері економічного співробітництва. І з цією ініціативою до нас звернулися, власне, представники міста Момбаса, тому ми дуже раді, що ми знайшли нового партнера і зараз будемо ці наші партнерські відносини тестувати.